Шановні наші клієнти, партнери, студенти, майбутні абітурієнти, колеги, рідні, друзі і просто уся наша родина Універ.пл. На порозі різдвяно-новорічних свят хочемо привітати усіх з Різдвом та Новим роком. Студентам бажаємо наполегливості, здійснення задумів та успішної здачі сесій. Батькам зичимо терпіння, сил та мудрості. Пам'ятайте, що підтримка та добре слово зараз як ніколи важливі вашим дітям, адже найвище мистецтво та найважча робота – це бути батьками. Тим, хто лише в цьому році планує стати студентом Польського університету, бажаємо зосередженості, твердості у прийнятті рішень, успіхів і пам'ятайте, що ми завжди поруч і допоможемо вам стати студентом омріяного вашого вишу. Не бійтеся втілювати мрії у реальність, адже ми точно знаємо, що це можливо. Нехай магія свят наповнить ваші серця любов'ю та теплом. Нехай домівки наповнюються добром та радістю, а очі світяться щастям. Здоров'я та миру усім вашим родинам. Бажаємо вам натхнення, здійснення задумів та нових відкриттів. Христос народився! Славімо Його! Гарну днину, добрий час, я з Різдвом вітаю вас. І з вечерею святою, веселою колядою. Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить. І з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна буття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда хату радість принесла. Віншую вам нині, господарю й господині, старому й малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, цій Господі, жити в радості і згоді, щоб родилося на ниві діти, щоб були щасливі. Буде хай різдвяна хата світла, щедра та багата, пахне сіном у уборі, всякі збіжжя у куморі. Хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, хоч і з медом куштувалось. У веншівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Хай це свято лине в кожну хату, кожні в серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих многих літ. Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує вашім домі нині. Нехай вам засяють різдвяні вогні. Здоров'я і добробуту вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я. Щоб рік, що наступить, був краще у всьому, вам зла тоді в домі, у році новому. Хай лине променем сріблястим, щастя, доля у ваш дім. Надія й віра, все найкраще, хай буде оберегом нім. Хай добро і радість несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота. І у небі зарепад справжнє бажання. Щастя вам, веселих свят, миру та кохання. Здоров'я вашій сій родині, нехай Господь вас береже. І білий ангел цілу скриню любові і щастя принесе.
Щоб ви нас не забували, завжди з нами справу мали. Хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. Щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво!